Невтішні новини про коронавірус. Підтвердилися ще 12 смертей від коронавірусної хвороби на Донеччині. За минулу добу 1 листопада перелічені у тому числі хворі, виявлені раніше, яких досі не встигли внести до загальної статистики. Таким чином, кількість хворих зросла на 297 осіб. Найбільше хворих – 94 у Краматорській ОТГ, 65 у Маріупольській, 53 у Слов'янській, по 17 у Вугледарській і Дружківській ОТГ. Загалом з початку епідемії COVID-19 діагностовано у 11 234 осіб, 4364 пацієнти одужали.